Так, це текст для читання. Я вам почитаю і перекладаю. Familie Braun saß an diesem Tag am Tisch beisammen. Сім'я Браунів цього дня сиділа за столом один біля одного. Sie überlegten, wohin die dieses Mal in den Urlaub fahren sollten. Вони обмірковували цього разу, куди поїхати у відпустку. Alle waren sich uneinig. Усі не сходилися у думках. Ich will auf dem Campingplatz, rief Peter. Я хочу в кемпінг, закричав Петер. Ich will in die Berge, meinte Papa. Я хочу в гори, виказав свою думку тато. Ich würde gerne ans Meer, протестує мама. Я хотіла би до моря, запротестувала мама. Niemand konnte sich einig werden. Ніхто не міг одноголосно погодитися. Aber Papa hatte eine Idee. Wir losen. Але у тата була ідея. Ми жеребкуємо. Wir losen. Alle schrieben ihren Wunsch auf einen Zettel. Всі пишуть свої побажання на аркуші паперу. Mutter holte eine Box und alle warfen die Zettel hinein. Мама дістала коробку і всі закинули записки в неї. Peter durfte das Los ziehen. Петрові було дозволено розіграти жереб. Wir fahren ans Meer, rief er freundlich. Ми їдемо до моря, радісно закричав він. Dass er eigentlich auf einen Campingplatz wollte, hatte er doch glatt vergessen. Він забув, що насправді хотів кемпінг. От такий текст для читання. Щоб вам легше було, спочатку ви можете, ось бачите, звуки обведені різні. От поєднання їх, акцент саме на ті звуки, де вони по-іншому трошки вимовляються, читаються. А потім на швидкість, хто вже швидко може прочитати цей текст перший, ви можете, бачите, хмаринками закриті деякі літери. Теж тренуватися читати. Це для того, щоб у вас швидкість читання була кращою. То так тренуємося, будь ласка, читайте. Familie Braun saß an diesem Tag am Tisch beisammen. Sie überlegten, wohin sie dieses Mal in den Urlaub fahren sollten. Alle waren sicher uneinig. Ich will auf den Campingplatz, rief Peter. Ich will in die Berge, meinte Papa. Ich würde gerne ans Meer, protestierte Mama. Niemand konnte sich einig werden, aber Papa hatte eine Idee. Wir losen. Alle schrieben ihren Wunsch auf einen Zettel. Mutter holte eine Box und alle warfen die Zettel hinein. Peter durfte das Los ziehen. Wir fahren ans Meer, rief er freundlich. Dass er eigentlich auf einen Campingplatz wollte, hatte er doch glatt vergessen. Хай щастить, будь ласка.